Житель Краматорська Анатолій Корнієнко 75 років займається волейболом та перемагає у світових турнірах. Останню золоту медаль привіз із Португалії. З 11 по 14 липня у місті Еспіньо проходив чемпіонат світу з волейболу серед ветеранів. У ньому взяли участь 65 команд з 12 країн світу. Команда Анатолія завоювала перше місце у категорії 70+. Як тренується спортсмен, бачила Надія Задорожня. Така пробіжка із школярами у 75-річного жителя Краматорська Анатолія Корнієнка три рази на тиждень. 20 хвилин із дітьми розминається, потім волейбольні вправи. Волейболом Анатолій, якого у місті знають як Степанич, займається майже 60 років. 20 з них тренує дітей. Хоча і хлопців я виховую так, щоб вони... Ну, все одно я дівчинок більше вважаю. Больше. У них глаза горять, они питают. Сказал 40, 40 сделал. Ребятам сказал, а он 30 сделал. С ними, с каждой индивидуально работаю. Это раз. Потом после тренировки у меня гантели, резина. И они подключаются сюда. Ну, надо резину. Без резины не волейболист. Ну, плечо. Девочки у меня подтягиваются. Я занимаюсь 6 лет волейболом. Анатолий Степанович, чем я 2 года где-то примерно. Ну, он очень добрый тренер, ну, дисциплину держит. Конечно. Чаще всего мы отрабатываем подачу, нападающий удар, прием снизу, сверху. Аби підтримувати фізичну форму, розповідає Степанович, сам тренується щодня. Когда нет тренировки, бывает, я дома встаю, по юбилейному бегаю. Минимум 45 минут я занимаюсь. Так, час 15, час 10. Беру мяч после зарядки, я об стенку разов 200-300, то набиваю, бью об стенку, ловлю мяч. Ну, у мене время ж є, я ж льготник уже. Ще Степанич каже, що секрет його гарної фізичної форми у відсутності шкідливих звичок. Курення – це наркотик, кофе – наркотик, віно кавказське, віно розжижає кров. 1 сентября 1960 года дал себе клятву, что я больше никогда спиртное не возьму. Я хотел играть в волейбол. Я об этом не жалею. И все, с тех пор я не употребляю. Вільний час Степанич витрачає на тренування дітей та міжнародні змагання. 2 тижні тому повернувся з чемпіонату світу з волейболу серед ветеранів, що проходив у Португалії. Там зібралися 65 команд із 12 країн світу. У категорії 70+, його команда завоювала першість. Коли ми виграли підгрупу свою, нас залишилось 4 команди. Германія, ми... Россия. 15-13 то мы выиграли. Мы там прыгали, а так кругу обнимались. Это как Шахтер Динамо Киева. Слезы на глазах. Но мы не верили об этом и все. Достали знамя наше украинское. Гру в волейбол Степанич називає не хобі, а життям. Цього тижня у неділю відзначатиме своє 76-річчя. У цьому віці припиняти грати та тренуватися не збирається. У мене є час. Мені це подобається. Ну ж, разі плохо. Хорошо, хорошо. Желаю вам займатися. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.